Сьогодні, 7 серпня, у Миколаєві розвели Південнобузький, Інгульський, а також понтонний пішохідний мости. Відтак, сполучення між двома районами міста було на годину паралізоване. Такі заходи вимушені, адже до акваторії державного підприємства «Миколаївський суднобудівний завод» зайшов на ремонт середній десантний корабель Юрій Олефіренко. Корабель Юрій Олефіренко є найбільшим у своєму класі у складі ВМС України. Він здатен проводити десантування понад 150 бійців або до 10 одиниць бронетехніки, або перевезення до 250 тонн вантажів. Для вогневої підтримки морської піхоти корабель озброєний реактивними системами залпового вогню та 30-мм автоматичними гарматами зі скорострільністю у 1000 пострілів за хвилину. Миколаївські судоремонтники будуть проводити як зовнішні, так і внутрішні ремонтні роботи. Скільки вони триватимуть, наразі не розголошують. Достаточно сложные работы, потому что главным двигателем их два 12-цилиндровых четырехтысячники, 4000 лошадиных сил каждый. Значит, этот ремонт предусматривает полную разборку этих двигателей, дефектация колечных валов, всех механізмів. Зазначимо, що плановий ремонт є першим для Миколаївського суднобудівного заводу після повної виплати заборгованості по зарплаті, а це понад 86 мільйонів гривень. Тут очікують, що після виконання ремонту десантного корабля підприємство отримає нові замовлення з посилення українського війська. По моей информации, пока никто больше не ремонтирует, как я не знаю, в какой там стадии заканчивается сейчас ремонт нашего фрегата «Гетман Сагайдачный», но больше никто ремонта не производит, а только наш завод. Мы планируем в этом году еще один корабль на ремонт, если хватит у военно-морских сил финансов для его выполнения.